Проблема раку сьогодні найбільш актуальна проблема охорони здоров'я. Медиків усього світу непокоїть стійке зростання захворюваності, складність своєчасної діагностики раку, високий рівень інвалідизації і летальності хворих. Щороку майже 180 тисяч українців хворіють на злоякісні новоутворення. Онкологічними захворюванням хворіють не тільки люди похилого віку, але й молоді люди, в тому числі діти. У місті Коростені на даний час проживає 1709 хворих онкологічними захворюваннями. В 2015 році виявлено вперше 214 хворих. У 2014 році 217 хворих. Ну, по показниках виявленості захворюваності онкологічними захворюваннями ми знаходимося десь всередині, як по Житомирській області, так і серед показників по Україні. На першому місці серед локалізацій онкологічних захворювань знаходиться рак шкіри, в тому числі таке злоякісне новоутворення шкіри, як меланома. На другому місці рак кишківника, на третьому місці рак легень і на четвертому місці це рак молочної залози у жінок. За словами лікарів, кожний четвертий випадок онкологічного захворювання виявляється в занедбаному стані. І тоді медики не в змозі допомогти людині, бо вона занадто пізно звернулася до медичної установи. Зараз в світі серед чоловіків найбільш поширений – рак легеній, який найчастіше забирає життя. У жінок – рак молочної залози. На першому місці серед візуальних форм занедбаного раку в нас знаходиться рак молочної залози. Значить, потім на другому місці в нас рак шкіри і на третьому місці це рак шийки матки у жінок. І вже зараз ми маємо збільшення раку в легень серед жінок. Всесвітня організація охорони здоров'я нагадує про те, що рак являється грізним і смертельним захворюванням, але його можна частково профілактувати. На жаль, не все залежить від людини, але 43% профілактиці любих захворювань залежить від нашого способу життя, від правильного раціонального харчування, від рухливого способу життя і відмови від шкідливих звичок, таких як паління, тютюну та алкоголь. Лікарі радять, не чекайте, поки хвороба дасть про себе знати. Робіть профілактичні огляди. Рак – це не вирок, це діагноз. На ранніх стадіях він лікується. Проходження профілактичного медичного огляду в міській поліклініці безкоштовно. Нас безкоштовно флюорограф працює, нас безкоштовно оглядаються жінки в профілактичному кабінеті. В Житомирському онкологічному диспансері безкоштовно проходиться мамографія молочних залоз. В кабінеті номер 408 приймає лікар-мамолог, до яких може звернутися люба жінка з проблемами, з захворюваннями молочної залози. У нас працює комп'ютерний томограф, у нас працює МРТ-апарат, у нас є УЗІ-апарати, у нас все є для того, щоб вчасно виявити цю пухлину. Ну, бувають такі випадки, що й труднощі для діагностики, але в основному це все можна виявити рано. А раз рано виявити, то і гарно, ефективно полікувати сучасними методами лікування і зберегти собі життя. Галина Ніколаєнко наголосила, що у минулому році профілактичне флюорографічне обстеження в Коростені пройшло 73% населення. Що стосується профільних лікарів, то ця цифра в рази менша, а це унеможливлює виявлення онкозахворювань на ранніх стадіях. Тож дбаємо про своє здоров'я.